Коронавірусна інфекція – недуга, з якою вже довелося стикнутись значній частині людей. В окремих випадках вона протікала безсимптомно, однак у когось розвилася пневмонія та дихальна недостатність. За словами лікарів, при цій хворобі уражаються і інші системи. Тож, окрім лікування, не менш важлива – реабілітація для відновлення усього організму. Люди, які перенесли таке захворювання, як COVID-19, потребують лікувальної реабілітації. Лікувальна реабілітація – це непростий процес, і ці всі пацієнти, які перенесли COVID-19, у них страждають практично всі системи і органи людини. А саме, наприклад, легенева система, страждає кишково-шлунковий тракт, страждає опорно-рухова система і серцево-судинна система. І тому для них реабілітація дуже актуальна. Відновлення після коронавірусної інфекції потрібно всім, незалежно від ступеня важкості перенесеного захворювання. Деякі оздоровчі заклади вже пропонують можливості для проведення післяковідної реабілітації. Розробили програму для людей, які перенесли COVID-19 в одному з курортно-оздоровчих закладів Закарпаття. Для цього використовують різні підходи. Реабілітації з використанням фізіотерапії і дуже сучасної на сьогоднішній день високотонованої терапії – це остання розробка вчених в електролікуванні. Також використання світолікування за допомогою сучасних апаратів Біоптрон Цептерської фірми, використання нашого основного лікувального фактору – це мінеральної води лужанського типу, яка дає можливість зменшення метаболічного ацидозу. Вона використовується у нас як і для інгаляції з мінеральною водою, так і для зовнішніх ванн. Іде використання такої процедури, як озонотерапія і галотерапія. Галотерапія базується на створенні штучного мікроклімату. Основним фактором, що впливає на здоров'я людини, що знаходиться в соляній кімнаті, є дихальне середовище, насичене сухим аерозолом солі. Також благотворно діє на організм озонотерапія, яка допомагає насичити організм киснем. Використовують тут і фітотерапію, проводять інгаляції з мінеральною водою, пропонують вуглекисно-мінеральні ванни, що стимулюють загальний кровообіг. Спробувати тут можна і кисневу пінку, яка допомагає відновити життєві сили. Підвищує імунітет, покращує роботу желудочно-кишечного тракту, покращує відток жовчі і загально укріплююче. Насичує організм киснем. Так. Для відновлення організму використовують і спеціальні прилади. Один з них – Хайтоп – унікальна технологія, яка дозволяє впливати на організм на клітинному рівні, покращує імунітет, лікує цілу низку захворювань, які провокує COVID-19. Проводиться електротерапія синоїдальними струмами з високими тональностями. Тому так пишеться Хайтоп – високий тон. Полягає в тому, що задається задана частота електричного струму, задані імпульси, і проходить тонування в межах 3 октав. Тобто людина відчуває легке поколювання, як при електротерапії, але основна властивість цього тону іде, що стимулюються внутріклітинні процеси і стимулюються внутрішні резерви організму. Важливою складовою для відновлення організму є дихальна гімнастика та фізичні вправи. Є в нас розробили комплекс вправ, і хто перехворів пневмонію, бронхіальними астмами, запалення легень, тим паче коронавірусом. Для цього потрібно займатися фізичними навантаженнями, акваеробікою, басейном. Позитивно впливають на організм і прогулянки. Саме тут розробили теренкурні маршрути, які дозволяють не лише подихати свіжим повітрям, а й помилуватись карпатськими краєвидами. Як кажуть медики, на відміну від лікування, післяковідна реабілітація включає в себе багато приємних процедур, які дозволяють нормалізувати роботу організму в цілому, ну і обов'язково покращити настрій.